Це було укріплене місце, яке створив Дмитро Байда-Вишневецький. Багато з істориків ставить під сумнів, що ця січ була саме першою, тому що до цього був у нас іще такий кошовий, як Остафій Дашкевич, відомий наш перший гетьман і перший кошовий отаман, який заснував якби фактично ще в 1470 році перші відомі козацькі загони, і, власне кажучи, вони мусили об'єднуватися навколо Січі. Хто мені скаже зараз значення слова «Січ»? Що означає «Січ»? Ну, значення слова. Що ви уявляєте під цим словом? Сікти. Ні, трошки не сікти, але близько. Тобто, ну, певні, якби є моменти. Так. Да, засіка. Тобто, фактично це була територія, ну, місце важкодоступне, яке захищалося якби засіченими деревами, тобто, ну, частоколом або, наприклад, перешкодами у вигляді там навалених дерев, через які можна було, ну, пройти, але тільки, ну, тим, хто знає якби цей шлях, як там проходити. Часто були засіки, тобто якісь ловушки, да, сучасними термінами говорячи. Тобто Січ – це було таке місце, яке, ну, знали тільки посвячені, так би мовити, туди прохід. Це на початках мається на увазі. От, і відповідно, уже в подальші періоди Січ могла бути не тільки та Запорозька, яка уже потім стала фактично державним утворенням зі своєю столицею там і устроєм. А січами також аж до останнього називали місця, такі військові табори, в які збиралися повстанці для того, щоб, ну, звідти починати свої рухи, як вони вважали, за визволення чи, так би мовити, справедливу експропріацію певного майна. От. І таких січей, особливо в 18 столітті, коли діяли гайдамаки, нараховувалось дуже-дуже багато, і ці місця досі є важкодоступними, вони мало досліджені і знаходяться на величезних теренах України, практично від річки Случ-Горинь на заході до річки Прип'ять на півночі, і на схід простягалися такі січі далеко за території, які контролювалися так званим військом донським або донськими козаками. От, ще одна така важлива деталь – це термінологія, тобто Січ – це була спершу була головна, так би мовити, квартира козаків, да, тобто де вони збиралися, звідки потім вирушали на походи, тобто це було таке місце, найбільше військовий табір, який знаходився за Дніпровими порогами. Що такі Дніпрові пороги? Вони були знищені, на жаль, під час будівництва водосховищ на Дніпрі, але вони, це була така природня перешкода, яка не дозволяла, наприклад, з півночі водним шляхом потрапити будь-яким ворогам якби на територію Північного Причорномор'я. І козаки цим активно користувалися, тому що вони, будучи в основному якби союзниками кримських татар, тобто це від початку, коли вони заснувалися, вони були союзними кримським татарам, то, будучи союзними з ними, вони таким чином наче охороняли оці от межові землі, тобто які були кордоном між Річчю Посполитою і Великим князівством Литовським раніше, на той період, коли виникло козацтво, і відповідно Кримським ханством. Сама Січ, Перша Січ або Хортицька Січ, вона проіснувала всього, є відомості про те, що вона існувала всього 2 роки. От, але ці відомості по часу, вони давніші, ніж, наприклад, існування Томаківської Січі, тому що Томаківська Січ датується 70-80-ми роками 16 століття. Але це датування, відповідно до джерельних згадок, точної появи Томаківської Січі ми не знаємо. Можливо, вона з'явилася ще за часів
Мустафія Дашкевича, можливо, ще раніше, тому що, знову ж таки, як і версії появи козацтва, так і версії появи січей, вони різняться. Але дуже цікавий такий момент, що в османських джерелах якби козаки вони поділялися, так би мовити, на три етнічні групи. Тобто це не була така спільнота монолітна, а вони ділилися, принаймні станом на кінець 17-го, початок 18-го століття, на подкальських козаків, на козаків-барабашів і сарікамишських козаків, тобто або козаків жовтого очерету, як це називалося. Тобто ми маємо розуміти, що подкальські козаки, тобто це назва пішла від імені якогось острова. Цей острів, знову ж таки, історики дискутують, що це за острів, але очевидно, що він схожий із Томаківкою, тобто подкальський острів Подкал, острів Томаківка, тобто це фактично більшість січей, вони знаходяться на тій території, яка була під водами Каховського водосховища, і зараз вони звільнені ці території від води, і, можливо, після деокупації півдня археологи туди зайдуть і зможуть якби дослідити насправді ті всі артефакти, які там збереглися, тому що це дуже важливо для нашої історії, бо радянська влада, коли створювала Каховське водосховище, вона створювала його свідомо для того, щоб знищити Великий Луг і знищити місця, де знаходилися реально 5 із 8 січей. Тобто реально затопити їх, щоб українці не мали доступу, так би мовити, до місць сили, до своїх духовних святинь, до місць, де поховані якби багато наших героїв. І от, якщо говорити про османську термінологію, то подкальськими козаками уже в пізніший період називали правобережців, ще в пізніший період називали мешканців Бугогардівської паланки, ще в пізніший період задунайських козаків, і ще в пізніший період подкальськими козаками називали тих козаків, які в російсько-турецьку війну 1850-х років очолював останній кошовий Михайло Чайка або Чайковський. Тобто, фактично вони вели оцю лінію найдавніших козаків, своїх союзників, які були союзниками ще від найдавніших часів, і практично показували тим самим, що саме ця лінія козаків є справжньою, що вони є носіями найбільш такої глибокої козацької ідеї, і яка збереглася, для них це було дуже важливо в союзі з Османською імперією. Якщо говорити про козаків-барабашів, тобто то назва ця походить від Якова Барабаша, який першим уклав союз ще в часи Виговського із Московським царством. І практично цих називали лівобережців або підмосковських козаків, які діяли на лівому березі і столицею мали своєю місто Глухів. Тобто це гетьманщина підросійська. Щодо козаків, які називались карікамиш, тобто козаки жовтого очерету, то їхніми теренами було власне Запорожжя, тобто це Великий Луг, це Дике Поле, і це ті терени аж до Дону, які називалися карікамиш. І що цікаво, що потім цю назву успадкували кубанські козаки, які, як відомо, прийняли пропозицію, так би мовити, чи ультиматум московської цариці Катерини і були переселені на Кубань, прийнявши російське, зберігши російське підданство. Тобто таким чином османи вони чітко розділяли ці всі моменти, але крім того, тобто козацтво воно не обмежувалося цими трьома групами, які є такими власне українськими, зокрема слобідські козацькі полки, вони називалися козаками Шереметєва, тобто донські козаки донцями називались, були ще московські козаки і багато-багато інших козаків, практично різні козацькі формування, вони тягнулися, так би мовити, займали землі аж до території півночі сучасного Казахстану. Тобто це була така величезна лінія, тобто де були різні козаки, які, ну, в тому числі і нерідко ворогували між собою. От якщо говорити про терени України, то відома тільки одна громадянська війна в межах козацьких земель. Це війна періоду 1750-х років, коли
козаки Жовтого Камиша, яких очолив Петро Калнишевський, воювали проти так званої антисічі, тобто подкальських козаків, які були в Богогардівській Паланці, і центр їхній знаходився на Мігейських островах в районі сучасного Первомайська Миколаївської області. Тобто це була така невелика війна, яка тривала 2 роки і закінчилася тим, що ця антисіч або козаки-подкальці були прийняті в реєстр війська Запорозького низового і об'єдналися з ним в єдину, так би мовити, військово-адміністративну одиницю. Так, ще про що я хочу вам сказати, значить, це ще раз проговорити назви січей, тобто перша січ – це Хортицька, потім Томаківська була. Наступна січ – це Базавлуцька січ, яка проіснувала з 1593 року, коли були дані привілеї королем Стефаном Баторієм козакам, і завершила її існування повстанням 1638 року, коли поляки спалили січ, і таким чином Базавлуцька січ припинила своє існування. Чим цікавий цей період, що в цей період січ початково кошовий отаман і гетьман, тобто це була тотожна посада, а потім, коли Петро Конашевич Сагайдачний через значні перемоги домігся автономії козацької в межах Київського, Бреславського і Чернігівського воєводств Речі Посполитої, то посада гетьмана виокремилася, як і виокремилася із низового козацтва поняттям козаків гетьманських або козаків реєстрових. Тобто і з'явилися у нас полки реєстрових козаків, полково-сотенний устрій на теренах якби більш північних, ніж Запорожжя, і зберігся держава нереєстровців в запорозьких низинах, в запорозьких балках і луках. І таким чином ми маємо з того часу розділення українського козацтва реєстрового гетьманського і козацтва низового, яке не отримало якби привілеїв, проте зберегло свій устрій. І повстання Хмельницького, яке відбувалося в 1648 році, йому передувала, зокрема, угода між козаками-нереєстровцями і Хмельницьким, який представляв реєстрове козацтво. Угода про спільні військові дії проти Речі Посполитої. Вони об'єдналися на той час і змогли сформувати відповідну армію, яка змогла відбити значні території у поляків на той момент. Кажуть, що керівником козацтва нереєстрового на той час був Іван Богун, проте це лише теорія, тому що насправді невідомо, як там були ці всі процеси. Проте на той час, уже з 1639 року до 1652, існувала так звана Микитинська Січ. Тобто це Січ, яку створили саме нереєстровці після повстання, тобто вони відійшли, утворили там нове, так би мовити, новий центр свого утворення. І тоді вони не підкорялися жодній офіційній владі, тобто це була фактично незалежна, ніким не визнана держава. І саме з Микитинської Січі походять такі всі основні поняття про козацький устрій, зокрема про козацькі курені. Тобто Січ вона мала, на відміну від реєстрового козацтва, яке мало устрій, поділялося на полки і сотні, то Січ вона поділялася на курені. Тобто це були так само адміністративні утворення, які мали свої зимівники, які мали свою територію для мисливства, для риболовства. Тобто це були такі адміністративні одиниці, але в той же час, коли оголошувалася війна, тобто вони сходились на Центральну Січ, де мали свої, так би мовити, казарми відповідно до кожного куреню, там варили собі окремо їжу, тобто мали там свої військові ритуали, тобто це все зберігалося саме у межах оцих куренів, а курені ці, вони утворювалися або за принципом територіальним, тобто звідки прийшли ці люди конкретно, або утворювалися за принципом іменним, тобто названі на честь когось, хто там здобув їм найбільшу славу. Список цих куренів ви можете знайти в Вікіпедії та в інших джерелах, тобто я не буду на це зупинятися. В принципі, це окрема і не менш цікава тема. Проте, після того, як була програна битва під Берестечком військами Богдана Хмельницького, була знищена також і Микитинська Січ, і козаки перейшли в Січ Чортомлицьку. Тобто це була наступна за ліком Січ, і там вона існувала аж до
Полтавської битви. Після того, як Іван Мазепа програв Полтавську битву, то спершу були розгроблені якби війська Гетьманщини, які очолював Мазепа. Потім каральна експедиція московська прийшла на Чортомлицьку Січ і знищила Чортомлицьку Січ. Причому москалі там проявили себе якби в усьому жаху, тобто який не бачив тоді навіть досвідчений козацький воїн. Тобто, крім того, що вони вбивали всіх людей, кого зустрічали по своїй дорозі, тобто це і жінки, і діти, якби, і старі люди, то на самій Січі вони спліндрували козацьке кладовище, вони викопували козаків померлих, якби, і стинали їм голови, тобто цим скелетам. Тобто, наскільки була якби жорстокість московська, яку не бачило, в принципі, до того козацтво взагалі, в принципі. І це якби зіграло ключову роль в тому, що Запорозька Січ, яку очолював тоді Кость Гордієнко, вона повністю підтримала нового гетьмана Пилипа Орлика і ухвалила конституцію, тобто основний закон козацького звичаєвого права війська Запорозького як держави, який діяв із 1710 до 1733 року на територіях запорозьких вольностей, центр яких тоді перемістився до міста Олешки, зараз окупованого, це Олешківська Січ. Тобто це була держава під протекторатом Османської імперії, яка проіснувала до смерті, власне, гетьмана і кошового отамана. Він поєднував ці посади майже весь час, Костя Гордієнка. Після того, як Кость Гордієнко помер, промосковська фракція на чолі з Іваном Малишевичем тоді перемогла, і січовики прийняли протекцію російської імператриці і перейшли на місце Нової Січі, тобто вже на територію Російської імперії, яка на той час вже була розмежована з Османською, заснували там Нову Січ, і ця Нова Січ проіснувала до 1775 року, коли була спалена російськими військами. Що ще цікаве, значить, символами влади, якби на Січі були так само, як і символи влади гетьмана, тобто вони дублювалися. Це булава, бунчук, гармати, герб, значок, каламар, корогва, литаври, печатка, пірнач і сурми. Тобто всі ці символи влади, вони були як у гетьманів війська Запорозького, тобто держави, так само і дублювалися, можливо, були дещо меншими розмірами або якимись специфічними у кошових січей. Що цікаво, що потім, наприклад, на Задунайській Січі перелік цих клейнодів, він дещо помінявся, зокрема, до них додався такий важливий клейнот, як кафтан гетьмана Івана Мазепи, який був клейнодом і символом влади на Задунайській Січі. Тобто вони чітко показували спадкоємність традиції, тобто що вони є вільними козаками, що вони є протимосковськими, якби, і що вони підтримують українську державність, яку започаткував чи продовжив гетьман Іван Мазепа. Цікаво також, що в пізній період, за часів Нової Січі, курені, тобто ті 38 куренів, які існували на Січі, вони були об'єднані також у 8 паланок за географічним принципом. Тобто курінь – це вже була менша одиниця, тобто наскільки розрослося населення і збільшилися території, що вже довелося якби робити паланки. Причому найсхідніша паланка, ви її знаєте, це Кальміївська паланка, вона знаходиться на території окупованих зараз Луганської і Донецької областей, тобто на обох берегах річки Кальміус, яка там протікає. От, ну, а найзахідніша паланка – це Бугогардівська паланка, яка знаходиться на узбережжях річки Південний Буг. Тобто це така от була територія. І ще такий є цікавий момент, що оці 38 паланок, тобто це був такий принцип основний, який зберігався, який від перших січей, які були створені ще в 16 столітті, і зберігався до останнього, навіть на Задунайській Січі і на Кубані. Тобто Задунайська Січ так само мала 38 куренів, а на Кубані їх було 40, тому що були створені ще два додаткових курені на честь російських імператорів, які прийняли їх, так би мовити, в свою протекцію. От, ну, але це скоріше виняток, ніж правило. Тобто основні закони, які були на Січі, тобто це було таке самоорганізоване, тобто від початку
товариство, яке мало обов'язково, тобто в період військових кампаній у них не було жінок, якби на Січі, тобто це було тільки в період між військовими кампаніями. Потім вони мали обов'язково пройти певний вишкіл для того, щоб стати справжніми козаками, тобто було поняття джур. Тобто джури це була молодь. Для того, щоб стати джурою, тобто мешканці і правобережної, і лівобережної України відправляли дітей в віці, починаючи від 10-11 років, як, ну, разом із чумаками на Січ, і там вони проходили цей військовий вишкіл і поверталися, ну, тобто або вступали в військо, да, або поверталися якби назад до своїх поселень, щоб організовувати в разі потреби місцеву самооборону. Тобто отакі от правила були тоді в Україні. І фактично цей вишкіл проходило все чоловіче населення України, а частково і жіноче населення, тому що часто дівчата якби тікали так само на Січ, якби, ну, так би мовити, ховалися там, якби не показували, що вони жінки, якби, щоб отримати ці навички і потім повернутися якби і воювати. Тобто на Кубані це взагалі якби переросло в такий обов'язковий елемент, там дуже багато якби жінок якби проходили на рівні з чоловіками цей вишкіл, якби тому що необхідно було якби оборонятися від кавказьких народів. А на жаль, українське козацтво, тобто нащадків тих запорожських козаків, дуже часто використовували росіяни для того, щоб воювати із кавказькими народами. А війна з кавказькими народами там тривала в 19 столітті майже 50 років, тобто безперервно. От з 1817 до 1864 року, тобто це йшла війна, і там велику, ну, на жаль, велику роль відігравали саме козаки, які були розквартировані на Кубані. Тому отака от коротенька, так би мовити, історія водна. Тепер, якщо у вас є питання, ну, справа в тому, що козаки, вони завжди якби погрожували Російській імперії перейти в турецьку протекцію. Тобто це була така, ну, тобто насправді час, який вони перебували в мирі або в нейтралітеті з османами, є значно більше, ніж той, коли вони перебували в мирі із Російською імперією, тобто чи Московією. От, і відповідно, козаки це був такий прикордонний народ, який, ну, дружив із тими, і з тими. І Катерині II, яка прагнула захопити Крим, тобто основною метою якби ліквідації війська Запорозького низового, якби вольності, це була майбутня якби окупація Криму, тобто ліквідація Кримського ханства. От вони її реально заважали, тому що це була реальна сила, з якими кримський хан міг легше договоритися, ніж з будь-ким іншим. І тому вона зробила якби оцю акцію в 1775 році. Частина козаків тоді пішла за Дунай, бо там теж вже була база, якби вони там знаходилися давно, ще з часів Юрія Хмельницького. От. А частина пішла на Кубань. І таким чином простір був відкритий. І вже в 1783 році Кримське ханство було повністю анексоване Російською імперією. Тобто там теж нагайці постраждали, тобто їх виселили взагалі аж туди до Уралу. Постраждали. Також різанина була страшна, якби самі якби кримчаки, караїми, якби кримські татари, тобто було переселення кримських греків, які там ще з часів Візантійської імперії компактно мешкали, було їхнє виселення з Криму в Азовський степ, ну, де греками, власне, було засновано на місці нашої Слободи Домаха, якби місто Маріуполь. І таким чином, якби відбулося, ну, просто страшні оці от речі, коли людей зірвали якби із місць проживання, тобто багато загинуло в дорозі, багато хто не зміг якби адаптуватися до нових умов, але така була якби імперська політика, тому що Російська імперія, вона і потім Радянський Союз це так само продовжив, тобто вона саме оцими переселеннями народів, вона знищує прив'язку якби до землі, якби, ну, до рідної, відповідно знищувала зв'язок із предками, знищувала, власне кажучи, потенціал народу на якийсь спротив імперії. Ні, ну не кубанське козацтво. Тобто на Кубані козаків від початку не було. Тобто це переселилася та частина війська Запорозького, яка пішла під протекцію Катерини. Тобто, що відбулося? Тобто, це ж відбулося насправді не зразу. Тобто їх не зразу якби переселили на Кубань. Тобто спочатку їх використовували, створили на базі війська Запорозького кілька, так би мовити, підрозділів
які були середніми, ну, перехідними, так би мовити, між, так би мовити, запорозькими, козацькими формуваннями і регулярною російською імперською армією. Там, зокрема, можна там зустріти всякі там Ізюмський полк, Луганський полк, там Бузьке козацтво вірне, там є імператорська там милості, там і інші, так би мовити, формування. Їх було багато, тому що це була маса народу в кількасот тисяч осіб, тобто її треба було кудись діти, якимось чином якби реорганізувати. І потім, коли вже відбулася, власне, відбувалася анексія Криму, коли почали якби оці інші міграційні процеси заварюватися, тоді було запропоноване місце компактно, значить, всі, хто хоче зберегти, тобто зіграли на патріотичних почуттях, всі, хто хоче зберегти козацький устрій, всі корені, все це діло, якби ви можете якби брати і переїжджати на Кубань, там голе поле, куча місця, ви можете там жити, а насправді що відбулося? Тобто ногайські орди були виселені, депортовані на Урал, і відповідно з'явилася пустка, яку треба було кимось заселити, і для того, щоб ці хтось ще й були якби, ну, додатковою військовою силою, яка допоможе воювати проти дагестанців, чеченців, інгушів там, і інших народів, які тоді, ну, в принципі, планувала Російська імперія захопити. І відповідно козаки якби сприйняли це, можливо, на той час як такий шанс вберегти якісь традиції і все інше, і вони перейшли. Але знову ж таки, це була тільки частина козаків, тому що ті справжні козаки, які зберігали традицію, які зберігали ідеологію і все інше, вони перейшли за Дунай. І вони перейшли за Дунай, як тільки була анексія якби вольності війська Запорозького. Тобто Задунайська Січ, вона вже виникає, в перші згадки про неї вже є в 1777 році. Тобто ми вже маємо там перших кошових, і вже ведеться звідти той родовід. Поки Російська імперія ще думала, що робити з цими козаками, ті вже там організувалися і хотіли, ну і власне все, що вони робили, весь час існування Задунайської Січі, це якщо не рахувати зради Антіна Головатого там і інших таких неприємних моментів, тобто вони весь час воювали із Москвою. Тобто це була головна ідеологічна, головний ідеологічний центр для війни з Москвою. І в 19 столітті, от найяскравіший просто приклад, це козаки Михайла Чайковського, тобто коли уже за результатами мирного договору 1828 року Задунайське козацтво було розформоване, то коли почалася чергова російсько-турецька війна в 1853 році, то Михайло Чайковський зміг знайти нащадків тих козаків, які там залишились жити, організувати їх і з них сформувати знову ж таки це козацтво. От, організувати знову цю Січ. І це козацтво, воно проіснувало до 1871 року, сформоване Михайлом Чайковським. Тобто вони стали переможцями в цій війні. Тобто було ж тоді знищено повністю Чорноморський флот, якби від значних якби територій Російська імперія тоді відмовилась. Ну, зокрема, Румунія тоді якби стала значна частина Молдови незалежною. От. Тобто була така велика війна, і козаки з нею вийшли переможцями. І ще цікавий чим період цей був Михайла Чайковського, тому що в час російсько-турецької війни він організував дві речі. Перше, він організував Київську козаччину, тобто повстання селян на територіях Київської губернії Російської імперії. На той час вони очікували, що він прийде якби із за Дунаю і визволить їх якби з-під московського ярма. Це очікували київські селяни. От, і він написав знаменитий свій лист до кубанських козаків, яким пропонував об'єднатися і разом іти палити Москву. Тобто це знаменита теж річ, якби, яка належить Михайлу Чайковському або останньому кошовому атаману. Але цікава якби ситуація, що коли ну, час все-таки минав, Михайло Чайковський, він сам був за національністю поляк. Він виріс в Україні, перейнявся цим всім духом українським. Потім, коли було польське повстання 1833 року, він емігрував до Османської імперії. Там він прийняв іслам. Тобто, ну, от
життєпис людини дуже такий цікавий. Організував там козацтво, значить, з цим козацтвом пройшов, якби став переможцем. Потім, коли османський султан його кинув, тобто ну, не задовольнив там чергове його прохання, він образився на османського султана, якби пішов на прийом до російського імператора, прийняв знову ж таки протекцію Російської імперії, переїхав на Чернігівщину. Там у віці 80 років одружився з молодою дівчиною. Потім ця молода дівчина його покинула, значить, він через оце от нереалізоване кохання застрелився. Якби, ну, от життя, якби в нього таке було дуже цікаве. До речі, Олександр Алфьоров, він же знайшов могилу його на Чернігівщині. Тобто ця могила збереглася, якби і в принципі, як буде нагода, я раджу всім туди з'їздити, якби і вклонитися пам'яті нашого останнього кошового справжнього. От, але ще один такий є дуже цікавий момент. От московські козаки, не про московські козаки, да, наскільки була сильна партія. От ми вшановуємо Петра Калнишевського, да, але насправді Петро Калнишевський це був такий бархатний сєпар, тобто в сучасному розумінні. Тобто все його життя це вислуговування якби Російської імперії. Він довислуговувався до того, що він прийняв у військо Запорозьке Потьомкіна. Тобто того ж самого коханця Катерини ІІ, який потім став практично ну, землевласником всіх українських земель. Тобто ну, єдиним власником і Криму, і Північного Причорномор'я, і земель аж до Білоцерківщини. От, і він його прийняв, ну, правда, гумор козаків на той час був нормальний, тобто під іменем Грицько Нечеса до війська Запорозького, але зберігся його, так би мовити, універсал, якби, про почесне козацтво. І більше того, уже пізніше козаки, на честь того, що він дозволив їм переїхати на Кубань і зберегти це все діло, вони зробили його гетьманом, ну, він був першим і єдиним гетьманом кубанського козацтва, Григорій Потьомкін. Правда, це сталося вже в 1790 році, а в 91-му він помер, і тому якби ця традиція не збереглася. Але цілком можливо, що московські якісь генерали якби, могли потім очолювати в статусі гетьмана, якби оце кубанське козацтво, тобто яке було підмосковське. Тому ілюзії про те, що Кубань це Україна, там українські регіони і так далі, тобто не треба сильних мати. Звичайно, там збереглися якісь генетичні моменти, які все-таки час від часу якби грають, і ті люди прокидаються там спорадично, якби і згадують про свої українські корені, але в основній масі, тобто, от історія українського, ну так би мовити, козаків-сепаратистів, вона досить давна, вона пішла від Якова Барабаша, який перший прийняв московську протецію. Там були і Сомко, і пізніші. І вони дійсно в час козацької держави вони зіграли дуже багато негативних ролей, тому що якби козаки були монолітними і єдиними, то можливо б козацька держава збереглася і історія Східної Європи була б зовсім іншою, ніж є зараз. Ні, ну так це ж очевидно. Тобто Росія змагається за нашу історію ще з 15 століття. Тобто було дві конкретних війни великих, які тривали по десятиліттю, які називалися війни за київський спадок. Тобто метою цих війн було захоплення Києва і отримання титула великого князя Київського, щоб московський правитель, московський князь мав право називатися князем Русі, тобто щоб оцю києво-руську традицію до себе перетягнути. І вони весь час якби намагаються це зробити, але іронія долі якби їхня полягає в тому, що жодного разу Київ не вдалося їм взяти, так би мовити, силою зброї. Весь час це відбувалося якимись хитрощами, обманом або добровільним приєднанням якби, населення до цих територій. Тобто, ну, то така от річ. Тому це дійсно така справа, тому що Московія, це вже доведено багатьма істориками з різних країн, що це був улус Золотої Орди, тобто частина Золотої Орди, яка і розвивалась, і в принципі і зараз таким є, без України і Білорусі, тобто Білорусь це випадково так окупована територія, яка там ще залишається, але без України і Білорусі, тобто у них немає, в принципі,
слов'янського населення, тобто Смоленщина, Брянщина, Псковщина, це дуже така невеличка якби частина, яка, ну, на жаль, не відіграє там жодної провідної ролі. Тому це ординська держава за своїм менталітетом, за своїми звичаями ведення війн і укладом життя, тому є те, що є. Ні, ну дике поле, воно чого було названо диким полем? Не через те, що там ніхто не жив. Тобто через те, що воно не контролювалося, зокрема, європейськими країнами. Тобто європейські країни, для них це була дика територія, тобто, причому там звідти постійно робилися набіги, і вони просто якби не знали, що там відбувається. А дике поле, тобто межі дикого поля, це території якраз нинішньої Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, тобто практично по межі якби окупованих нині якби територій, це фактично зараз окупована територія Дикого поля на лівобережжі. От, на правий берег Дике поле заходило дуже мало, оскільки фортеця Дашків або Очаків, якби вона відома ще з часів Великого князівства Литовського, тому тільки там в певні періоди ця територія переставала бути належною якби до цивілізації. От, в основному під Диким полем ми маємо розуміти саме лівий берег Дніпра. Ну а що з нею сталося? Спочатку її колонізували козаки, да? І вже в складі вольності війська Запорозького низового, тобто цього автономного утворення козацької держави, воно вже, ну там з'явилися осіле населення, тобто постійне, і практично до Сіверського Дінця і далі аж до річки Дон в різні періоди ця територія, вона була фактично українською. Ну а далі так, оскільки в час Олешківської січі з 1711 по 1733 рік ця територія була в складі Османської імперії, як під протекцією знаходилась. Тобто, і після того, з 1734 року, вона вже увійшла в склад на правах автономії в склад Російської імперії. Ну, от з того часу якби вона вже є в складі Російської імперії. Потім, після того, як відбулася анексія, тобто знищення автономії, тобто перетворення вольності війська Запорозького низового, так називалося це утворення, перетворення його на Азовську і Новоросійську губернії Російської імперії, тоді вже все, тоді його історія припинилася, як чогось єдиного цілого. Значить, саме козацтво, воно формувалося, як я вже говорив, воно було неоднорідним, так? Тобто османи, наприклад, чітко розділяли якби всі частини, і коли вони в 1668 році Дорошенко віддавали свій універсал, да? Тобто про прийняття в склад Османської імперії війська Запорозького, то вони його назвали в цьому універсалі гетьманом подкальських, барабашських і янікамишських цих козаків. Тобто під його булавою були об'єднані в 1668 році усі гілки основні козацтва. Тобто це була така, в нашій термінології він називається гетьманом обох берегів Дніпра. Реальним гетьманом, не номінальним. От, і дійсно в різні часи різні ці от частини козацтва, вони по-різному формувалися. Якщо говорити про Остафія Дашкевича, якби про початки козацтва, то це дійсно було реально наймане військо, от, які збиралися якби от на цій території, яка не була контрольована жодною з великих імперій. Тобто сюди мали можливість прийти там з Чехії, з Німеччини, з Волощини, там, звідки завгодно якби ці люди, якби вони приймали оці традиції, які були для Січі нормальні, і потім уже могли вважати себе якби оцим от воїнством. Тобто потім уже пізніше, коли, наприклад, за часів Сагайдачного і пізніших до Хмельницького, коли уже статусом козака почали ототожнювати якісь шляхетські привілеї, лицарські, да, тобто моменти, тоді вже козацтво, воно, в ньому з'явилася старшина, тобто з'явилися спадкові козаки, тобто які з покоління в покоління вже почали передавати, так би мовити, і статки свої, і статус, якби, і все інше. Тобто це вже виокремилась така, якби, частина, якби, в козаків.
це вже не були просто найманці, а це вже була така елітарна, так би мовити, ну, поляки мали шляхту свою, а Україна мала в автономних межах, якби вона мала як шляхту свою оце от козацтво. Да? До 1638 року, коли вони знову, поляки, не виконали свої зобов'язання, і козаки були позбавлені якби цього права. От, і тому... Взагалі, от військо Запорозьке, назва держави, тобто це була така військово-адміністративна одиниця. Тобто саме військо стояло в основі державного ладу. Тобто полковники, сотники, просто там отамани, да? Тобто от вони якби формували всю вертикаль влади і військової, і адміністративної на місцях. От, сільські, міські отамани. Тут є різні теорії, знову ж таки, є теорії про те, що козацтво взагалі виникло за часів візантійського імператора Костянтина Мономаха. Тобто це взагалі 4 століття нашої ери. Тобто це дуже давно. От, і в цьому 4 столітті нашої ери козацтво виконувало роль, ну, знову ж таки, прикордонних форпостів отаких. Тобто воно захищало кордони Візантії на півночі. І якщо говорити, наприклад, про той період, то чому є така теорія? Тому що, виявляється, поняття «отаман» було адміністративною особою найнижчого рівня. Тобто отаман села, отаман міста, отаман там, якоїсь там певної території. Тобто це була найнижча ну, така посадова особа, яка була в часи Київської Русі, яка була в часи монгольської окупації, тобто золотоординській, тобто вона зберігалася з цією ж назвою, і яка збереглася потім в українському козацтві. Ну, і тому теорія є така, що це було насправді, що це козацтво було, і потім і воно міняло, так би мовити, різні формації, ну, підданство різним державам. От, але от саме січове товариство, саме Січ, вона відрізнялася тим, що це було отаке добровільне формування, куди сходилися люди з абсолютно різних якби територій. Там не було, ну, теорії нації тоді так само не було, і відповідно етнічного розділення там теж не існувало. От, є ще така теорія, що козаки були православними, але вони, їхня течія православна, вона відрізнялася від тієї течії, яка була в Константинополі, чи яка була в Московії. Тобто, що це був окремий вид православної релігії, відомий як аріанство. От. Але тема аріанства, тобто це був, значить, в ранньому християнстві був один такий проповідник Арій. Це він жив в часи проповідника, якого ми знаємо зараз під іменем Святий Миколай. І от на одному із соборів в Константинополі вони просто навкулачки побилися між собою, значить, і Миколай наваляв Арію і вигнав його якби з собору і відповідно із ієрархії тодішньої церкви. От. Але аріанство, воно було дуже поширене і воно збереглося, зокрема, якби на теренах Дикого Поля. От. І козацькі хрести, там зображення козацьких церков без хрестів якби класичних, тобто вони говорять на користь саме цієї теорії. От, якщо туди хтось приходив, тобто вони віру так само, бо віра була важливим елементом тодішнього життя, вони віру цю мали так само прийняти. От, якщо вони хотіли жити і бути на Січі. Тобто це входило якби в елемент визнання, так би мовити, себе частиною війська Запорозького. От, але от що цікаво, що як запорожці на Січі, так запорожці якби ті, що гетьманські, так запорожці лівобережні там і всі інші, вони себе все рівно називали всі запорожцями. Тобто, в незалежності, так би мовити, від формального підпорядкування, вони мали схожі традиції, і це називається козацьким звичаєвим правом. І от козацьке звичаєве право, воно повністю записане, нам пощастило дуже-дуже сильно, що воно повністю записане в Конституції Пилипа Орлика. І Конституція Пилипа Орлика, вона є тим документом, на основі якого потім постали 10 заповідей українського націоналіста Міхновського. Я спеціально для видання «Ніж», яке вийде десь найближчим часом, я зробив спеціально наукову таку статтю, ну, щоб не могли навіть науковці підкопатися, де порівняв 10 заповідей Миколи Міхновського, українського націоналіста, із 10 фрагментами Конституції Пилипа Орлика. Вся відмінність між ними полягає лише в тому, що Орлик називає українців козацькою нацією.
нього не було ще української нації, якби, а була нація козацька. Але якби вся структура, якби вся логіка всього цього, вона повністю зберігається. І тому, можливо, з часом вдасться все-таки показати, довести, що одним із перших ідеологів українського націоналізму був саме гетьман Пилип Орлик. Але, знову ж таки, Конституція Пилипа Орлика, вона відображала ті закони, за якими жило військо Запорозьке від самих часів його заснування. Тобто від Остафія Дашкевича, то, що нам відомо. І Преслава Янскоронського, там ще був такий один відомий діяч. Це відомий факт, що на Січі була козацька школа. Да? Тобто, чого якби цих дітей з усієї України туди направляли? Тому що там конкретно навчалися. Тобто, і навчалися не тільки якби бойовим якимось мистецтвом, тобто вишкіл проходили, а навчалися і грамоті. Тобто там були козаки, які здібних учнів, так би мовити, виловлювали. І потім, чим взагалі знаменита була Запорозька Січ, от, і чому козацтво стало таким явищем? Тому що козаки, вони насправді мали найкращу в тогочасній Європі розвідку. Вони під виглядом ченців, під виглядом бандуристів, під виглядом жебраків, вони розсилали якби своїх агентів в усі країни від Швеції до Венеції, тобто і від Персії до там Ізраїлю, там тоді його не існувало, якби до гробу Господнього, тоді так воно називалося. Тобто, практично козацтво було представлено всюди, інформація стікалась на Січ. От. І для того, щоб це все зреалізувати, то їх треба було, цих хлопчиків джур, навчити мовам, навчити якби виживанню, навчити комунікаціям з людьми, тобто багато-багато речей. Тому питання січової школи, це ж не була школа якби в сучасному розумінні цього слова, да? Що там муштра якби якихось предметів там, і все інше, і всім впідряд. Якби. А там, якби, от, наприклад, козацьке характерництво, в чому воно полягало? Воно не полягало в тому, що це були там якісь там надприродні там магія там і все інше. А це були просто якби школи певні, тобто певних навичок, де були люди, які володіли ними на рівні однозначно вищими, ніж вся інша маса. І вони якби в ці школи якби набирали здібну молодь, яку вони бачили, яку вони виловлювали, і таким чином якби передавали свої знання, оці от навички цим молодим якби цим козакам, тобто джурам, які потім ставали козаками. І таким чином це все функціонувало. Тобто питання козацької освіти, козацької школи, на мою думку, воно ще досконало не вивчене, тому що ми ще досі перебуваємо в полоні, так би мовити, праці Яворницького, який працював під жорсткою імперською цензурою, якби, і зробив з козаків шароварників, алкоголіків, і кого завгодно, тільки щоб не показати якби справжність того, що відбувалося на Січі. Тобто, але з іншого боку, ми повинні дякувати Яворницькому, бо він зберіг бодай щось, бодай якусь інформацію від ще живих якби свідків, які мали причетність до тої держави, яка перестала існувати в кінці 18 століття. Справа в тому, що козаки, як сказати, Київська Русь, це ж була, знову ж таки, не монолітне утворення, да? От, там були поляни, древляни, сіверяни, тобто різні оці от племінні утворення. От, і, власне, варяги, які прийшли на Русь, вони ж, по суті, захопили якби Русь якби, і утворили там якийсь свій державний центр і посадили там свою династію. От, є така досить нормальна теорія, що козацтво, воно нікуди не ділося. Тобто воно весь час якби було, тобто це місцеве населення, автохтонне, яке проживало в цих рубіжних, так би мовити, землях. І якщо говорити про те, за що воювали козаки, от, зокрема Хмельницький. Хмельницький воював конкретно якби за те, щоб відновити гетьманську владу в Києві, і потім якби відбулося в 1648 році висвячення його на великого князя Київського. Тобто він відновив, по суті, Київську Русь. От вони вважали, козаки, що вони воюють за відновлення Київської Русі. Сагайдачний чого якби гетьманську столицю якби зробив саме в Києві.
і гетьманську резиденцію. Тому що це він вважав, що це має бути якби Київська Русь, що, що козаки якби спадкоємцями є. От, і ще такий дуже важливий момент саме козацької історії, він полягає в тому, що є версії, що козаки це, ну, вони були самообороною, да, тобто от, загонами тероборони в сучасному розумінні для, для оцих от населених пунктів ще в часи Київської Русі. Тобто це була така нормальна організована структура. Тобто, ну, ми ж маємо спільність між Віче давньоруським, коли збиралися всі на раду, якби на велику площу, якби і там обирали своє керівництво. І ми маємо те ж саме, якби у вигляді козацьких рад, коли вони обирали своїх кошових і гетьманів. Тобто практично це все збереглося. Тобто це тяглість, якби, яка передавалася з покоління в покоління. Ну, а так, якби, знову ж таки, монгольська навала. Тобто, що це було? Це просто одні династії змінились іншими династіями, і все. А люди то залишились. Тобто тільки почали данину платити не київському там князю, а почали платити данину якби ординцям. А по факту вони там залишалися, тобто продовжували жити, існувати, зберігали, зокрема, отаманів своїх. А хто був князем київським до Хмельницького? До Хмельницького? Ні, ну Хмельницький відновив це все діло. А насправді мав стати Петро Конашевич Сагайдачний, тобто, ну, йому пообіцяли відновити цю всю річ. Але Конашевич Сагайдачний після Хотинської битви невдовзі помер, і поляки якби умили руки. Тобто ви сказали, що ми нічого не обіцяли. А реально князем київським останнім, який відомий, який підписував Люблінську унію, як князь київський і острозький, був Костянтин Костянтинович Острозький. Да, тобто він тоді об'єднав дві в складі Речі Посполитої дві незалежні землі, тобто які називались Київське князівство і Волинь. Столиця Волині – Острог.